Так, пане Ігорю, питає, яка приблизна вартість такого фундаменту плюс-мінус станом на зараз в Києві, як приклад. Пане Ігорю, мені важко вам сказати, насправді, я не Господь Бог, я всього-та-навсього інженер, і ми рахуємо кошториси. От зараз нам замовили розрахунок трьох кошторисів. Коли їх рахувати, я не знаю. Тому що ми підходимо відповідально, ми рахуємо як роботи, так і матеріали, і це потребує багато часу у нас. Тому, так як на сьогоднішній день ціни дуже сильно змінюються, я не знаю. Ну, от скажу вам, що, от, наприклад, на цей будинок, да, котрий от ви з Маїлі ми проєктували, я думаю, що на сьогоднішній день цей тип фундаменту буде ну, в межах 40-50 тисяч доларів. Десь отак. Ну, порядок цифр, так скажемо, да? Там плюс-мінус. Звісно, ви можете знайти дядю Васю, котрий вам скаже, да все це херня, я вам за 3 тисячі доларів зроблю. Але там однієї арматури треба буде на 1005 доларів. Тому все ж таки краще порахувати кошторис. Але, як я казав в першій частині, що цей фундамент треба порівнювати по надійності зі свайним фундаментом або зі стрічковим з підсиленням основання. Тоді порівняння буде більш адекватне.